сьогоднішню добу захворіло 83 дитини саме на ковід. Всього хворіє на сьогоднішні дати з підтвердженим ковідом 579 учнів, які не ходять в школу, і більшість з тих класів, де вони навчаються, закриті і переведені з дистанційного навчання. Шкіл, де кількість класів більше двох, які переведені на дистанційне навчання, 60 по області. Це 60 шкіл, в яких окремі класи на карантині, правильно? Так, і 38 шкіл працюють дистанційно повністю. Тобто я можу сказати, що більше ніж половині громад хоч один заклад переведений на дистанційне навчання. І за кількістю, якщо порівнювати, мабуть, Харківський район – це район, де найбільше закладів перейшли на дистанційне навчання. Ну, це важко прийняти. Найбільше це скільки? Зараз скажу вам точно. 18. Яка ситуація із захворюваністю у вчителів в області? Вчителів, ну я точно знаю, що за добу захворіло 48 людей, а наразі хворіє в сам цей час 268 людей з підтвердженим діагнозом COVID. Чи усі педпрацівники області вже щеплені від ковіду? Щеплено наразі 99%. Ну, я не буду про соті казати. І я хочу похвалитися такою новиною, що на минулому тижні Харківська область зайняла перше місце в Україні серед вакцинації педагогічних працівників. Пані Ольго, той 1%, який не вакцинований, це люди, яких відсторонили, чи в них є довідки? Так, це люди, яких